Кременчужанин Олександр Березянський взяв участь у благодійному аукціоні «Інтердітям» та придбав за 3200 гривень лот «Спільне тренування з олімпійським призером Жаном Беленюком». Варто відзначити, що Саша 14 років займається спортом, зокрема й тхе-кво-ндо. Тож його неабияк зацікавило живе спілкування з чемпіоном світу з греко-римської боротьби. Мені сподобалося тим, що це є живе тренування. Там були і перчатки від Усика, футболка від Ломаченка Василя. Проте я зажадав, щоб це було якесь емоційне тренування. Такі сподівання кременчужанина виправдалися. Тренування було по-справжньому емоційним та навіть фізично складним. Була кріпатура. Тому що акцент робився на ті м'язи, групи м'язів, де взагалі вони в мене не затрагувалися в боротьбі. Тому я на другий день щось так шия, спина, дуже все боліло. Дуже було цікаво, тому що він іменита людина, проте проста. Проста, доступна, з гумором. Це дуже. У нас тренування проходило навіть з посмішкою. Якщо він лежить на мені 85 кілограмів, якось там так прийоми роблять на заламування, то я посміхаюся. Майстер-клас видався продуктивним та став показовим прикладом інтерактивної благодійності. Олександр Березянський відзначає, отримав справжнє задоволення від такого благодійного тренування. Це дуже цікаво, тому що коли ти дивишся його поєдинки на телеекрані, на змаганнях, там то у Римі, то у Токіо, то десь ще, то це, думаєш, та що там, в Прусі він там не переверне. А вживу, коли ти лежиш в партері, і ти вважаєш, що ти там прикований руками, колінами до татамі, а він тебе як пушинку просто підкидає. І як би ти не впирався, ти все одно полетиш. Олександр всім рекомендує брати участь у благодійності. І не менше важливо, власне, самому займатися спортом. До того й закликає молодь. Адже його словами, саме спорт дає важелі для формування особистості. І волю до перемоги, і дисциплінованість, і прагнення до самовдосконалення. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.